Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. І студія для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 19-й день війни, і сьогодні ми відзначаємо День добровольця. Це особлива дата для кожного з нас, бо коли Україна опинилася в небезпеці, добровольцем став кожен. Із власної волі робить те, що може. Захищає батьківщину, рятує людей з-під завалів, передає харчі та ліки у заблоковані міста, приймає переселенців, плете маскувальні сітки. Зараз вся Україна на передовій, і про головні події з передової далі у випуску. На Дніпропетровщині вночі протягом кількох годин була загроза атаки з повітря. Втім, обійшлося без ворожих ударів. Нині всі об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки не ушкоджені. Магазини, аптеки, комунальні підприємства працюють. Про це повідомив голова облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Всі спроби ворога просунутися з боку Херсонщини блокуються. Зокрема, міський голова Апостолова Андрій Оса зазначив, ситуація у Криворізькому районі контрольована. ЗСУ та тероборона не дають ворогу можливості наблизитися до кордону Дніпропетровщини. На Нікопольщині теж спокійно, повідомив очільник Нікополя Євген Євтушенко. Хоча з того боку водосховища телефонують мешканцям та цікавляться, як можна дістатися міста, щоб придбати ліки та їжу. Мер порекомендував вислухати співрозмовника та спрямувати за російським кораблем. Транспорт Дніпра функціонує безперебійно. Працюють 83 автобусні маршрути та всі 35 маршрутів електротранспорту, повідомив директор департаменту транспорту Дніпровської міськради Ігор Маковцев. На лінії виїжджають до 400 автобусів, 5 поїздів метрополітену, 106 тролейбусів та 124 трамвайні вагони. Проте пасажиропотік знизився майже вп'ятеро. В умовах воєнного стану діє обмеження, пов'язане з комендантською годиною. Тому транспорт працює із 7 до 18-ї, а на час тривоги рух зупиняється. Щодо метрополітену, то з початку війни в Україні він перетворився на сховище для дніпрян. Вночі рухомий склад метрополітену розміщується на кожній станції, тож дніпряни можуть використовувати його як тимчасове укриття. Було встановлено кілька генераторів резервних на випадок відключення основної електроенергії для створення на станциях аварійного освещения и, соответственно, выборки воды, грунтовых вод из тоннелей. То есть находиться в метрополитене безопасно. Параллельно еще были закуплены фильтра, организована очистка воды. Также при помощи волонтерского штаба были организованы места для нахождения мам с маленькими детьми, ну и, соответственно, для ночлега. У Дніпрі відкрили кримінальну справу через ракетний удар Росії, завданий 12 березня. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Справу відкрили за фактом порушення законів та звичаїв війни. Частина 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Нагадаємо, у суботу, 12 березня, російські окупанти здійснили ракетну атаку по Дніпру. Протиповітряна оборона України перехопила та збила дві крилаті ракети. Уламки ракети впали на територію одного із заводів. Відбулося загоряння, його ліквідували. Консервні бляшанки, що могли лежати на смітнику, рятують українських захисників від холоду. Дніпровські волонтери виготовляють незвичайні свічки для передової. Ці логівки краще гріють від звичайних. Ба більше, на них навіть можна приготувати їжу. Про хендмейд по-дніпровськи більше знає наша Лада Донець. Консервні бляшанки, картон, віск або парафін та запалювальний гніт – це все, що потрібно для виготовлення загартованих, як кажуть волонтери, свічок. Вони здатні витримати і негоду, і війну. Робимо свічки для блокпостів і хлопців, які на передовій, для того, щоб вони не мерзли і могли хоча б собі подарити пищу якусь, і не холодно їм було. Зараз доволі таки похолодало, і ми прекрасно розуміємо, що як-то гріться їм потрібно буде. І є можливості цього приміщення дозволяють робити, по крайній мірі, свічки. Майже для всіх волонтерів тут виготовлення таких свічок у новинку. Дніпрянин Валерій старанно нарізає картон на однакові смужки. Кожна – кілька сантиметрів завширшки. Все залежить від банки. Така баночка буде 5 сантиметрів, 7, 10. Смужки нарізали, черга за парафіном. Старі свічки, що зносили люди, розтоплюють на вогні в окремій посудині. Вони будуть зараз вмахати парафін. Потім
мушки, вкриті воском, кладуть висихати на кілька хвилин. Далі їх бере під свою опіку Світлана. Делаю фітильок для свічок. Потім його залью парафіном. Далі смужки помещають у бляшанку. Свічка, вона в будь-якому випадку рано чи пізно згорає, а ці надовше, во-первых, вистачає, і вони як можна використовувати як костер для розжига, для підогріву. Обична свічка, ти нічого не підогрієш. Зараз над свічками трудяться 7 волонтерів. Сергій теж прийшов допомогти українським захисникам. Від свого підприємства чоловік планує передати антисептичну рідину, що стане горючим для свічок. Його раніше можна було використовувати як антисептик для рук. А наразі, враховуючи те, що він може горіти без диму, без попілу, але давати тепло, то думаю, що це буде в нагоді нашим захисникам. Сировини поки вистачає, кажуть волонтери, та потребують додаткових рук. Долучитися, допомагати, виготовляти свічки для наших захисників може кожен. Інформацію можна знайти в соцмережі. Роботи. Можна, в принципі, їду, я так розумію, приготувати, як на котілці. Я так розумію, це ставляться кирпичі, поджигається, і на це можна готувати їду спокійно. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Це український онлайн-розклад. Для тих, хто займатиметься дистанційно, хто вимушено тимчасово переїхав в інший регіон або за кордон, Міносвіти разом з партнерами запускає від сьогодні цифрову платформу. На ній учні з 1 по 11 класи матимуть онлайн-розклад у вигляді інтерактивного календаря. Школярі матимуть вільний доступ у режимі реального часу. Кожен урок містить відео, конспект та тестові завдання. А для регіонів, де нестабільний інтернет або взагалі відсутня мережа, для учнів 5-11 класів трансляція додатково запускається на телебаченні. Посилання на всеукраїнський онлайн-розклад занять на сайті Міносвіти. Ще одна цифрова новація. Відтепер в застосунку «Дія» можна слухати радіо. Для цього потрібно зайти в додаток та натиснути опцію «Послуги». Відтак кожен користувач, у якого в місті не працює звичайна радіостанція, отримає цілодобовий доступ до перевіреної інформації. Слухати таке радіо можна будь-де та будь-коли. Громадам, які надали безкоштовний прихисток переселенцям з гарячих регіонів країни, компенсують витрати. Це стосується всіх будівель та приміщень комунальної форми власності. Про це заявив міністр розвитку громад та території України Олексій Чернишов. Зокрема, йдеться про відшкодування вартості послуг тепло, воду та газопостачання, водовідведення, купівлю дров, палетів і вугілля. Для отримання грошей громадам достатньо подати заяви до військової адміністрації та чеки або скани, що підтверджують оплату комуналки. Зробити це потрібно не пізніше 3-го робочого дня після звітного місяця. Військові адміністрації надсилатимуть Мінрегіону відповідні дані по громадам, а Мінрегіон буде готувати акт уряду про виділення коштів. Відшкодуватимуться будуть витрати на комунальні послуги, що надані з 1 березня 2022 року. Тобто на початку квітня громади матимуть змогу подавати свої заявки на відшкодування. Російський військовий корабель іде у відомому напрямку. Тепер і на поштових марках. Укрпошта обрала ескіз та оголосила переможця народного голосування за кращий малюнок для нової марки. Ним став український художник родом з Євпаторії Борис Грох. За його ескіз проголосували майже 2000 людей з 8000 користувачів Facebook та Instagram. Художник розповів, на створення витратив 3 доби. Нагадаємо, у перший день березня «Укрпошта» оголосила конкурс на кращий ескіз до поштової марки на тему російського корабля. На конкурс надіслали майже 500 ескізів, і серед 20 кращих обрали марку-переможницю. Незабаром її віддадуть у друк. Синьо-жовтий – символ Союзу та непокори. Шотландська модна компанія випустила новий тартан у кольорах українського прапора, поєднавши його із синьо-білим забарвленням шотландського стяга. Нова картата тканина отримала назву «Україна назавжди». У компанії, кажуть, зробили це на знак солідарності з українським народом. Тартан – це поширений шотландський орнамент, що складається з перехресних горизонтальних та вертикальних смуг. На фірмі, яка виробляє шарфи та пледи з вовни, заявили, зроблять все, аби новий тартан поширився по світу і став символом миру. А поки подали заявку на реєстрацію орнаменту в шотландському реєстрі тартанів.
І ще інформація наостанок. Збройні сили України наполегливо закликають не поширювати та не публікувати інформацію і коментарі про матеріально-технічну допомогу від країн-партнерів. Військово-технічне співробітництво – делікатна сфера, яка вимагає виваженого підходу до публічних коментарів. Крім того, якщо побачили вибухи, не фотографуйте і не розміщуйте фото в мережі, аби противник не міг скоригувати авіаудар. Більше того, не ігноруйте сигнали тривоги, спускайтеся у сховища. Ще раз вітаємо усіх із Днем добровольця. Це свято кожного українця. Дякуємо, що стали на захист батьківщини за покликом серця. Все буде Україна!